Молотовні стояння біля Києво-Печерської лаври невелолюдні, але ймовірні провокатори з-поміж вірян Московського патріархату вже тут як тут і намагаються відволікати увагу журналістів, кричать голосно. А чи заспокоїла вірян поліція діалогу, розкаже Олена Рибінська. Вона зараз на зв'язку зі студією, сама перебуває на території заповідника. Олено, вітаю. Чи чула ти щось нове від вірян Російської церкви в Україні? І, можливо, чи все те саме, що казали до цього, та й говорять далі? Катю, все те саме. Поліція діалогу, звісно, заспокоює, а ще дуже заспокоює імовірних провокаторів. Стаття 171 Кримінального кодексу – це перешкоджання роботі журналістам і кримінальна відповідальність за такі дії будуть. Ось це теж дуже заспокоює вірян. Нового ми нічого не почули. Стандартні, стереотипні, роздані нібито під копірочку фрази і таке відчуття, що вони дивляться наші стріми в Ютубі і кожного разу на наступний день щось приносять нове і розказати. Так от, українські активісти, з якими ми намагаємося спілкуватися, бо вони все ж на роботі в основному збираються під вечір, і ті, з якими ми спілкуємося, зазвичай мають і документи, і якісь факти історичні, тобто все те, що нівелює стереотипи і стереотипні ці фрази, нав'язані маніпулятивні від вірян УПЦ МП. З черговим, до речі, вірянин УПЦ МП, пан Сергій, він уже не вперше з'являється у нас у стрімах, і ми зараз його послухаємо, але він той вірянин, який розуміє про прив'язаність з російською церквою, і він розуміє, що щось не так із документами в УПЦ МП. Пряма мова. Постанова номер 634. Постанова Кабінету міністрів. Ну, якщо касається от этих всіх договорів, можна розтаргати чи ні? Так от там нічого б там навіть не сказано, і слова нету. Там більше того, там написано прямим текстом, що можна розривати ці договори навіть в електронному виді. Тобто вони розрішають. Це чиста маніпуляція, тому що прекрасно всі вони розуміють, що люди мало обізнані в нашому законодавстві, і ніхто не буде там шукати, де це написано. Тобто, ну от вони, як говориться, посилаємося на Конституцію, от, пожалуйста, от стаття 5 нам дає це право, стаття 39, от ми можемо десь зібратися і зробити молебень. Хоча це зараз по законодавству запрещено. Я зараз пойду, візьму і напишу на них жалобу. Там, як мінімум, три нарушення. Їм розрішено тільки в храмах молитися. Собрання любое, там, молебень или это, оно все равно попадает в масове собрання граждан, які знаходяться, допустим, не на території церкви, там, или не в церкві. От, власне, щойно, як ми чуємо, ось такі факти, офіційні, статути, все, що нівелює умовну пропаганду від вірян УПЦ МП, відразу посилюється звук молитовних стоянь, дуже гучно стає, підходять до нас різні різноманітні пані і пани, голосно щось кричать, намагаються нас відволікти, і давайте подивимося, як це відбувається зазвичай. Ви йдете з цими документами в Мін'юст. Да. І от там, після того, як этот ваш статут зареєструють, да, поставить там штампель, що він прийнят, тоді ви будете вважатися офіційно фірми «Рога і копыта». Да. Поскольку ваш статут, який ви зараз змінили, там до сих пор ще не зареєструють. Я ще раз говорю, послухайте сюди. Я вам факти показую. Так він до вас тихо, не звертався. А ти дуже розумний. Тепер послухайте сюди. Церкву, а читаємо вместе, собор, архією, УПЦ. Ти ще при автокафальній церкві не жила. Ти ще не прижила при Гузору. Ти ще не прижила, не жила. Весь час була Руська православна церква. Не можу тут не посміятися і не додати свій коментар. Можливо, вони не оцінили по віку мене, що я вже тут давно живу в Україні і довше, чим незалежність України. І, власне, від тих часів, так, коли Російська православна церква дала такий собі дозвіл УПЦ, а ми знаємо, як МП, на те, що вони тут правили в Україні і були чи не єдиною тоді церкви. Ось такі справи. Катю, ми продовжуємо відслідковувати перебіг, що ж тут ще нового цікавого відбудеться або не дуже цікавого. Будемо розповідати у вечірніх випусках новин. Поки все. Дякую дуже тобі, Олено. Олена Рибінська була з нами, вона відстежує події у Києво-Печерській лаврі. І нагадую, що на YouTube 5-го каналу є окремий стрім, де ви можете стежити з Оленою за життям і творчістю прихожанами Московського патріархату і їхні не дуже адекватні реакції, коли їм показують щось зі світу реального. Тому дивіться, пишіть Оленці коментарі, вона їх читає, і теж ваша думка для неї важлива. В часі новин на цю мить поки що вся інформація, ви залишайтеся з П'ятим далі, і ми за кілька хвилин переходимо до марафону. Ми завжди з тобою і вдень, і
в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5-го каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Статевий акт, недостатня збудженість, відсутня ерекція, порушення сечовиділення. Healthy Man Max – інновація для чоловіків. Відновить швидке збудження, нормалізує час статевого акту, відновить ерекцію та сечовиділення. Healthy Man Max – ваша справжня чоловіча сила та впевненість у собі кожної хвилини. Телефонуй, отримуй консультацію та замовляй. Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр «Дар» пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від никотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. «Дар». Справи громад. Незламна країна, незламні українці. І в цій частині нашого марафону будемо говорити про санкції, посилення санкційного тиску проти Російської Федерації і слабкі місця, які вже є в цьому санкційному тиску на країну-агресорку. З нами на зв'язку Ярослав Юрчишин, народний депутат від «Голосу» і заступник голови Комітету Верховної Ради із питань антикорупційної політики. Ярославе, вітаю.
Доброго дня. А, Ярославе, говоримо про слабкі місця санкційного тиску проти РФ. І хотілося б дізнатися, от, а що в Україні відбувається із санкціями на росіян, на, із конфіскацією на російського майна на користь держави? Бо може нам, звичайно, так видається, але іноді, і я сподіваюся, що тільки видається, що ці санкції трошки вибіркові і трошки занадто повільні. Але ж, може, я помиляюся? Ну, ви цілком праві, але цьому є, скажімо так, і суб'єктивні, і об'єктивні фактори. Об'єктивні фактори, ми ніколи не мали справи з настільки масштабним застосуванням механізму санкцій. Але, ну, чесно кажучи, я можу лише загально сказати, навряд чи після Другої світової війни, от коли санкційний механізм був набагато менш розвинутий, бо міжнародних процесів в цьому напрямку не було, просто сильні держави цього світу вирішили, кого карати, а кого ні. От, то в принципі такого підходу і не було. Тому чи розвивається це повільно? Так, однозначно, тому що механізми створюються фактично по ходу. А чи є певний елемент вибірковості? Тут я б скоріше не погодився, просто ті прізвища, які нас найбільше цікавлять, та Фуксман, інші великі рашистські олігархи, от, чи наші манкрути, такі як там Новинський і тому подібне, в принципі, вибудували досить чітку систему захисту. І та по людях, таких як Євтушенков, в принципі, знайти їх ресурси і забрати їх в державу, в державну власність не так складно. А от, наприклад, по Новинському, до моменту, поки він не почав фактично пробувати виводити підсанкційні активи, до того моменту держави і формально не було можливості навіть, ну, довести, що це так, це справді активи Новинського, я маю на увазі газ, який зберігався в українських сховищах. Тому, з одного боку, це природний процес, він не буде швидкий, ми фактично налагоджуємо систему, якої і в світі не дуже-то було, а з іншого боку, чи створюється можливості недоброчесним представникам влади домовлятися з окремими олігархами рашистськими, там пропонуючи, ну, за певну вигоду, цілком ймовірно, що так. От, ну, але я б дуже не радив це владі робити, бо якщо це вийде на світ, а в наших умовах, навіть не зважаючи на марафон єдиних новин і намагання цензурувати інформаційний простір, все одно вийде. Тому є об'єктивні причини, але є і суб'єктивні можливості ці причини використати.